Нормально, давай. Армата! Пойди. Куда стрел? Гильзу. Давай сюда, Гильзу. Давай, Юра. Заряжай. Чому важливо мати вас саме? Ну, по-перше, місцевість така, що сприяє для артилерійського вогню. Видимість дуже гарна. І основний урон наносить якраз робота артилеристів. Ну, є така приказка: під артилериста береже пехотинця. Заряжено. Наведено. Армата! Постріл! В історії Другої світової. Як взяли масою, кількістю взяли людей. Не професіоналізмом, а кількістю. Просто пускають там тих же самих людей, як пушечне м'ясо. Завалюють м'ясом, тупо завалюють м'ясом. Людям не вважають за людей, посилають на убой хвилями. Це просто... Були такі моменти, коли просто коли все повністю БК в машині. Вони гнали людей на убой, ми їх перебивали. Ну, їх не жалко. Зеків, мобілізованих, ми їх вбиваємо, тоді далі йдуть вже професіонали. Коли в нас кончаються, то просто ради. Це їхня тактика. It's total war. Тотальна війна, загальновійськовий бій, з усіляванням всіх видів зброї, авіація, танки, артилерія, піхота, все, all weapons. Total. Total. Війнучий саме такого тотального? З мого досвіду, людство, перше раз, коли ми бачили годи, вже, наверное, 70, такої війни не бачило людство, з мого досвіду. Прям на нуль ви кожен день їдете, так? Так, да, кожен день, і то по... і не виїжджаємо, так. Да. Просто у нас є тут три лінії, що ми кожен день виїжджаємо, і то по два, по три рази, і... От з цієї машини стріляли буквально 200 метрів, ну, із цієї машини, да, от противника. Is there a lot of... Значить, у них стратегія беззмінна на даний час, починаючи навіть з травня місяця. Вони під підкриттям роботою артилерії своєї масово наносять вогневе враження по вогневим позиціям. Це ВОПи, РОПи підрозділів. І в цей час рухаються їхні групи. Ну, вони не багаточисленні, до 10-12 чоловік, це в основному Вагнер.